Вітаю! З цього відео ви дізнаєтеся, як вчителю зареєструватися на платформі Macmillan Education Everywhere. Заходимо за адресою www.macmillaneducationeverywhere.com і натискаємо на кнопку «Register». Будьте уважні! Якщо ви вже раніше реєструвалися на цій платформі, вам не треба повторно реєструватися, а лише натиснути на кнопку «Login». Реєстрацію ми проходимо лише один раз. Крок перший. Вибираємо Teacher Account і країну проживання Ukraine. І натискаємо Next. Крок другий. Вводимо свої ім'я та прізвище латинськими літерами. А також свою електронну адресу. І натискаємо на кнопку Next. Крок третій. Вибираємо своє ім'я користувача, username. Зверніть увагу, воно має бути унікальним. Можна додати кілька цифр для того, щоб зробити ім'я користувача унікальним. Зверніть увагу, не має бути ніяких пропусків і спеціальних символів, тобто тільки літери і цифри. Тепер вибираємо пароль. Пароль має складатися щонайменше з 12 символів, і також це латинські літери або цифри, або поєднання літер та цифр. Обов'язково треба погодитись з умовами користування платформою. І натискаємо «Register». Все, ми успішно зареєструвалися на платформі. Тепер натискаємо «Go to my bookshelf». І тут нам треба активувати код з книги для вчителя. Для цього натискаємо «Activate code» або в правому кутку, або посередині, немає значення, де саме. І натискаємо «Activate code». Ми успішно активували код до книги для вчителя курсу Academy Stars. Натискаємо «Go to my bookshelf» для того, щоб розпочати користуватися всіма ресурсами. Для цього натискаємо на обкладинку. І бачимо всі ті ресурси, які доступні вчителю. Бажаємо вам приємної роботи!